Це кадри, як повідомлення про замінування відпрацьовують у Нікотелі. На місце події прибула слідчо-оперативна група, чергують рятувальники та медики. Всередині працювали спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб. Адміністрація готелю з журналістами не спілкується. А це відео з костелу Святого Йосифа. Марія Горобець – єдина, хто знаходився всередині будівлі на момент повідомлення про вибухівку. Приїхала пожарна? Приїхали пожежники і сказали, що до них надійшов виклик про замінування цього приміщення декабристів 32, костел Святого Йосифа. Приїхали, подивилися, хибний був виклик. Мені сказали вийти і всім, та лише я одна була в приміщенні. Вони обшуки робили і все. Евакуацію відвідувачів та персоналу здійснювали на всіх 5 об'єктах. Володимир Топчий, директор Миколаївського зоопарку, говорить, все відбувалось без паніки. За 15 хвилин це було зроблено, десь 1025 людин вийшло з зоопарку, в тому числі і наші співробітники. На територію зоопарку, каже Володимир Топчий, 5 тисяч тварин. Тварини будуть тут, я сподіваюся, що це все ж таки не настояще мінування. Дай Бог, щоб це була взагалі учебна тривога. Евакуювали також 150 працівників зоопарку. Серед них Ганна Панюшкіна. Говорить, евакуація почалась о 3-й годині. Ми о 3-й якраз збирались отримувати корм на вихідні, а раптом директор оголосив по рації, що зоопарк замінований, і ми евакуювались. Ми закрили кормоцехи і вийшли сюди, і тепер чекаємо, дай Бог розмінують. Або це буде хибна тривога, підемо працювати далі. О 16:50 перевірку в зоопарку закінчили. Інформацію про мінування не підтвердили. Персонал зайшов на територію. Володимир Топчий повідомив, всі евакуйовані можуть відвідати зоопарк з квитком за 31 травня в будь-який зручний час безкоштовно. Станом на 19-ту годину перевірки на об'єктах завершені, говорить Інна Парфенова, речниця Нацполіції Миколаївської області. Предметів, які б становили загрозу життю або здоров'ю громадян, виявлені не були. Зараз тривають першочергові слідчі заходи, направлені на встановлення особи, яка надала це повідомлення про замінування. У нас є доба для того, щоб кваліфікувати цю подію. Слідчі дії тривають і хочеться нагадати громадянам, що за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 6 років, а повторне вчинення таких дій карається ув'язненням на срок до 8. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.